Слава Ісусу Христу! Переживаємо 21-й звичайний тиждень п'ятниці. Послухаємо, будь ласка, читання. Читання з першого послання святого Павла Апостола до Солунян. Брати, просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб так, як прийняли ви від нас, яким чином вам поводитися і догоджати Богові, саме так ви й поводьтеся, аби ви все більше в цьому зростали. Бо знаєте, які вказівки дали ми вам у Господі Ісусі. Це ж воля Божа, ваше освячення, що ви берегли себе від розпусти, щоб кожен з вас умів своєї посудини берегти у святості і честі, а не в пожадливій похоті, як язичники, котрі не знають Бога. Не чиніть насильства і не кривдіть ні в чому свого брата, бо Господь є месником за все. Це, як раніше ми вам говорили і засвідчили. Адже Бог покликав нас не до нечистоти, а до освячення. Тому то, хто це відкидає, не людину зневажає, а Бога, який дав нам свого Святого Духа. Слово Боже, Богу подяка. Для чого мене покликав Бог? Чому Бог прагнув, щоб я народився і жив на цій землі? Для того, щоб я освячувався, освячував інших через свій приклад і прийшов до Нього. Я часто ставлю перед собою це запитання, чи я насправді прагну бути святим, чи я насправді прагну бути Божою людиною, чи прагну жити лише так, як інший, чи прагну жити лише для того, щоб мені була користь. Чи пам'ятаю, що Господь кличе мене до святості, і вона є можливою для того, хто співпрацює з Богом. Святі – це не якісь супергерої. Святі – це ті, хто живе щоденно серед нас, падає, встає і бореться, і знову зростає в чеснотах. І Бог дає для цього всі нам потрібні дари, дає всі нам потрібні інструменти. То чому одні живуть в святості, а інші ні? Тому що одні співпрацюють з Богом, а інші є ліниві або співпрацюють лише в якійсь певній мірі. Все залежить від співпраці і від моєї відкритості. Навіть як коротко святий Павло перебував в певних церквах, з певними церквами, він зумів завжди переказати те, що є найголовніше. Ми живемо в світі багатьох пропозицій. Світ нам пропонує завжди щось нове, завжди щось атракційне. Але чи насправді це є добре? Чи насправді це приносить мені користь? Чи насправді це мене збагачує і веде мене до якогось глибшого життя? Коли ми приходимо в величезну бібліотеку, ми не стараємось читати всі книги. Ми вибираємо ту книгу, яка мене цікавить, яка мені допоможе зростати, і яку я шукаю. І так само в нашому житті, в цій бібліотеці різних пропозицій, ми маємо навчитися вибирати те, що є найцінніше, те, що є найголовніше, тому що наше життя є досить коротке. І здається дивним, чому святий апостол Павло вже для перших церков пише так багато про чистоту сексуальну. Але потрібно пам'ятати, в якому середовищі жили тодішні християни. Солуни стали християнами недавно, і вони мали певні ще традиції, які були в їхньому середовищі. Суспільство тоді не знало ще чесноти. Але чи зараз наше суспільство чимось відрізняється? Хоча б візьмемо одну з найпотужніших індустрій, це є порноіндустрія, де людське тіло зневажається, де людське тіло стає продажу, де людське тіло стає якоюсь матерією. Жінка є представлена і пропонована як товар. Божок сексу війшов скрізь в наші серіали, в наші передачі. Як часто ми з цього жартуємо, невідповідно ставимось до цього великого дару, котрий нам Господь дав, як сексуальність. І відовчитись від цього стилю життя, говорить святий апостол Павло, лише можливо, коли ми будемо в чистоті закорінені в Богом. Це має передаватися з покоління на покоління. І він просить в авторитеті Ісуса Христа. Але хто для мене є авторитетом? Досить цікавий факт прочитав декілька днів тому, те, що в Римській імперії
протягом 520 років взагалі не знали розлучення. Вже тоді, коли війшла розбещеність і розпуста на вищих щаблинах суспільного життя, вона проникла, просякла все суспільство. І, наприклад, було щось таким, що коли імператори рахували своє життя від початку року свого панування, так само жінки рахували своє життя від кількості чоловіків, скільки мали. І, наприклад, один з авторів, описуючи також неморальність Греції, писав так: «Проститутки ми тримаємо для приємності, коханок – з погляду на наші щоденні потреби, а жінки – для того, щоб нам родили дітей і дбали про наш дім». Також, наприклад, Сенека говорив, для того жінки виходять заміж, щоб розлучатися, щоб вийти заміж. Наскільки це суспільство було просякнуте розпустою, нерозуміння того, про що говорить святий апостол Павло. І тому святий апостол Павло просить берегтися в чистоті. В поганському середовищі подружжя було досить часто розірвані. Євреї, теоретично, як ми знаємо, мали велику пошану до подружжя. Єврей часто волів вмерти, ніж зробити три гріха – це вбивство, ідолопоклонство чи чужоложництво. Але, знову ж таки, правда, існує це велике але, розлучення можна було отримати досить легко, про це ми говорили в наших попередніх роздумах. Були різні школи і різні практики. І святий апостол Павло показує, що Бог від нас очікує досконалості. Але цю досконалість можна лише отримати тоді, коли ми будемо цілковито занурені в Бога. І до досконалості потрібно як вгору підніматися, потрібно багато натрудитися, але також чого потрібно багато залишити. І святий апостол Павло говорить, якщо хочемо бути насправді християнами, маємо жити християнськими моральними цінностями. Святий апостол Павло пригадує, що наше тіло є храмом Святого Духа. В світі зараз також панують певні ідеології, в світі зараз є повно ідолопоклонства, але зараз потрібно берегти інститут сім'ї, зараз потрібно берегти життя ненароджених, зараз потрібно берегти ці моральні цінності. Святість має проникати усі сфери нашого життя. Тіло – це є посудина для душі, і все в нашому житті є взаємопов'язане. Ніхто, хто хоче пити воду, не буде пити воду з грязної посудини. І так само наше тіло, воно прагне цієї чистоти. Кожен гріх руйнує, нищить, як і ржа. Коли я говорю, нічого страшного, а щось таке, а насправді це мене нищить. І радикалізм Павла не є капризом, це є дорогою святості. Бог нас покликав до чистоти, говорить святий апостол Павло. І тому велике завдання до батьків – виховувати в дітях це прагнення чистоти, прагнення святості, прагнення чистоти серця. Скільки маємо прикладів святості, скільки юних дівчат, знаємо, стали святими, коли в юному віці почали боронити дару чистоти. Невпорядкованість в сексуальному житті дає сильно про себе знати в духовному і психічному житті. Потім входять багато депресій, багато негараздів, навіть багато хвороб. І маємо просити, щоб Господь дав нам силу вийти з цього, молитися, як молилися псалмісти: «Господи, сотвори, дай нам серце чисте». Можна жити в чистоті, і це є можливим, але це вимагає багато зусиль. І святий Павло говорить до спільноти, щоб уникати гріха нечистоти не лише через гнів Божий, але через те, що це руйнує перш за все мене і потім руйнує також спільноту. Святість, котру від нас очікує Бог, є також нашим покликанням. Чим більше в мені бруду, тим більше стає брудним те середовище, де я живу. Чим більше в мені святості, тим більше святим стає те середовище, та спільнота. Тому маємо просити: «Господи, створи в мені серце чисте. Господи, навчи мене бути святим».